Національний кешбек, клуб білого бізнесу, 1000 від Зеленського. Що об'єднує всі ці ініціативи? Звісно, всі три державні програми є абсолютно популістичними. Прогнозовані результати від кешбеку та Вовиної 1000 є вкрай сумнівними, а клуб білого бізнесу – це дискримінаційна програма, що може породити ще більше нових корупційних схем. Найважливіше те, що всі три ініціативи мають спільну декларовану ціль – підтримку українського бізнесу. Однак чому виходить так, що така, на перший погляд, правильна і хороша мета підтримки приватного сектору майже завжди обертається проти платників податків? За весь час української незалежності програми підтримки бізнесу мали різні форми – від численних рад при президентах до інвестиційних нянь. Але Україна протягом 33 років лишається в переліку економічно невільних країн згідно із рейтингом канадського аналітичного центру Fraser Institute. Згідно з іншим індексом від аналітичного центру Heritage Foundation та видання Wall Street Journal, Україна у 2024 році опинилася на 124-му місці зі 177 країн. Ми перебуваємо у категорії переважно невільних країн вже 6-й рік поспіль, а загальний показник економічної свободи ніколи не перевищував 55,8 балів зі 100. У цьому відео ми розповімо, чому спроби держави підтримати бізнес не тільки не несуть користь, а й шкодять, і що можна було б зробити натомість. Перед цим коротко оглянемо, яким є становище українського бізнесу, його динаміку протягом десятиліть незалежності та, найголовніше, його справжні потреби та очікування від держави замість тих популістичних рішень, які пропонуються. З одного із недавніх актуальних досліджень від аналітичного центру Інститут економічних досліджень можна зробити висновок, що саме за середніми та малими підприємствами майбутнє української економіки. До прикладу, за підсумками 2022 року в секторі малих та середніх підприємств працювало 6,1 мільйонів осіб, або 82% усіх зайнятих на суб'єктах господарювання. Водночас саме в цьому сегменті зосередилася концентрація проблем бізнесу. Найважливіше і найцікавіше те, що ці проблеми є вічними. Змінилося лише їхнє ранжування, що видно із графіку. Отже, складне адміністрування на загальній системі оподаткування, втрата податкових переваг спрощеної системи та вимоги до бухгалтерської звітності залишаються основними труднощами для підприємств. Середній бізнес, подібно до малого, боїться ще більшої уваги податкових та органів контролю через зростання масштабів діяльності. На думку експертів Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, система адміністрування податків нищить середній та малий бізнес. Бізнес, який забезпечує кожне 5-те робоче місце в Україні. Більше, ніж великий. Але чому малий та середній бізнес є таким важливим? Україна має наближатися до тієї структури економіки, де основний внесок у ВВП робить малий та середній бізнес. Таким шляхом пішла, до прикладу, Польща. Станом на 2008 рік частка малого та середнього бізнесу у ВВП Польщі становила 46,9%. Для порівняння, в Україні цей показник був досягнутий і перетнутий лише у 2019-му. Вочевидь, владі варто було б сконцентруватися на тому, що стримує малі компанії зростати, адже саме це найбільш точно характеризує український бізнес-клімат. Малі компанії побоюються зростання через страх додаткової уваги Державної податкової служби та збільшення складності адміністрування податків. Саме через це бізнес боїться втратити спрощенку, а інші зміни, як от ведення товарного та складського обліку, суттєва перешкода для 12% малих підприємств. Вимоги до бухгалтерської звітності теж 12%. Менш турбують бізнес.
Органи контролю лишаються у топі проблем українського бізнесу. Наприклад, лише 16% респондентів вважають, що неформальні зв'язки із податковою та митницею не є важливими, що є найменшим показником. 29% вважають, що вони є дуже важливими, тобто без домовленостей із фіскальними органами бізнес в Україні вести дуже складно. Інше дослідження – стан та потреби бізнесу в умовах війни, що проводилося національним проєктом «Дія Бізнес» спільно з агенцією Adventure Group, вказує, що різноманітні проблеми відносин із державою вже третій рік не вирішуються. Для порівняння візьмемо традиційне питання із опитування – що заважає вам зараз відновлювати і розвивати свій бізнес? У 2022 році відповідь «непередбачувані дії держави» обрали 34,8% респондентів. У 2023-му – 42,8%. У 2024-му вже 55,8%. Серед традиційних проблем лишаються високі податки та збори та перешкоди з боку регуляторних органів. Якщо говорити про конкретні явища, то цього року це блокування податкових накладних, відмова від бронювання співробітників, затримку з логістикою на кордоні та несправедливі рішення під час участі у процедурі державних закупівель. В опитуванні 2023 року прямим текстом вказувалися заходи, яких влада мала б вжити для того, щоб справді допомогти українському бізнесу. Перелік органів, які створювали перепони для роботи підприємців, традиційно очолили митниця та податкова. При цьому податкова різко виділяється з-поміж інших установ. Реформування податкової за зразком Державної митної служби України та БЕП поки що лишається обіцянкою. Адже відповідний законопроєкт був зареєстрований ще минулого року. Підприємців також прямо запитали про головні задачі для влади, серед яких вони виділили знищення корупції, покращення доступу до кредитних ресурсів, проведення судової та податкової реформи, а також посилення мораторію на перевірки ДПС та БЕП. Більшість проблем та потреб українського бізнесу є сталими і не вирішувалися роками. Питання реформи митниці та податкової українська влада порушила тільки зараз, після тиску міжнародних партнерів. Тож на що була направлена допомога та підтримка держави протягом цих років? Рада з підтримки підприємців, роботу якої проголосив Володимир Зеленський у січні 2024 року, не є новацією чинної влади. Ледь не кожен український президент, починаючи із Кучми, вважав своїм обов'язком створити якийсь дорадчий орган, що мав би сприяти розвитку бізнесу. Окрім цього, при уряді із 1993 року існував постійний консультативно-дорадчий орган – Рада підприємців при Кабінеті міністрів України, що періодично збирався із 1993 по 2023 рік. На неї було покладене завдання забезпечувати взаємодію виконавчої влади з бізнесом, а також готувати законодавчі пропозиції, проводити законодавчі експертизи та постійно взаємодіяти з громадськістю для розв'язання проблемних питань. Жодних важелів впливу на уряд Рада не мала. Якщо про роботу іншого органу – експертної ради підприємців, утвореної у 1998 році Кучмою, невідомо нічого, то склад ради при уряді публікувався у відкритих джерелах. У різний час туди входили Євген Червоненко, у 1997 році очолив раду, із 97 по 2000 рік обіймав посаду президента концерну «Орлан», що займається виробництвом безалкогольних напоїв і вантажними перевезеннями. Віктор Пінчук був членом Ради до 2000 року. На той момент він вже був президентом інвестиційної групи «Інтерпайп», до якої входила низка трубних заводів. Григорій Суркіс увійшов до Ради у 1997 році, коли був президентом концерну «Славутич», 75% якого належало офшорній Newport Management Віктора Медведчука. Та Рінат Ахметов увійшов до Ради у 2004 році як президент футбольного клубу «Шахтар». Однак на той час уже був засновником і акціонером компанії System Capital Management, що набувала у власність пакети акцій промислових підприємств. Цікаво, що саме в період президентства Леоніда Кучми Ради при Кабміні входили саме ці
підприємці, які протягом його президентства перетворилися на олігархів, а саме Пінчук, Суркіс та Ахметов. У той самий час, станом на 1995 рік, Україна була однією із найзарегульованіших економік світу. За оцінкою вже згаданого Fraser Institute, посідала 126 місце в рейтингу економічної свободи саме за показником регуляції. Державні службовці відкрили для себе корупційні можливості через вдосконалення застарілих регуляцій ще з радянських часів. Чиновники мали зацікавленість погіршувати діловий клімат в Україні та широко користувалися цим. Чи робили з цим щось президентська чи урядова рада? Не зовсім. Правильніше сказати, що Леонід Кучма проголосив політику дерегуляції, першу дерегуляційну кампанію в історії української економіки. Однак роль чи вплив консультативно-дорадчих органів лишається невідомою. Чому, попри концентрацію майбутнього олігархату у ручних та декоративних радах підприємців, Кучма вирішив потурбуватися про малий та середній бізнес через економічну та соціальну нестабільність, яка була в Україні? Згідно зі звітом Світового банку за 1996 рік, відсоток населення, що перебував за межею бідності в Україні, становив 31,7%. Для порівняння у Польщі, де в той час відбувалися ринкові реформи, цей показник становив 14%. Малий бізнес був ключовою ланкою у процесі відновлення економічної стабільності та забезпечення хоча б якогось економічного зростання, оскільки він надавав робочі місця та забезпечував населення дешевими товарами та послугами, підвищуючи купівельну спроможність тодішніх мізерних доходів. В результаті після 1996 і до 1999 кількість малих та середніх підприємств в Україні подвоїлася, а протягом подальших років економічна свобода переважно зростала, і від показника 3,46 Україна наблизилася до 5,32 із 10 максимальних. На експертну раду підприємців були покладені обов'язки розробки стратегії розвитку ділового клімату та пошук шляхів поповнення державного бюджету. Одним із них була приватизація, або, як її називали за результатами, прихватизація. Саме нею запам'яталося президентство Кучми. Представники бізнесу мали проводити експертизи законів та нормативних актів, які стосуються приватизації державного майна. Враховуючи те, якою непрозорою була приватизація, коли контроль над важливими активами в країні отримали ті, хто були тісно пов'язані з політичною елітою. Прикладом є кейс Миколаївського суднобудівного заводу «Океан», який придбала офшорна компанія в обхід закону про те, що стратегічні підприємства не можуть купуватися офшорними компаніями. Кінцевими власниками «Океану» стали росіяни Ігор Чуркін та Вадим Гуцерієв. Перший був родичем скандально відомого українофоба і представника РФ в Організації Об'єднаних Націй Віталія Чуркіна. При наступному президентові України Вікторі Ющенку Рада підприємців при Кабміні функціонувала. Однак органу при адміністрації президента не було. Основна діяльність Ющенка була зосереджена на спрощенні адміністративних процедур для бізнесу. Наприклад, такі важливі кроки, як запровадження єдиного вікна для спрощення реєстрації підприємств через одну установу, запровадження спрощеної системи оподаткування та встановлення обов'язкового проведення аналізу регуляторного впливу для нових нормативно-правових актів. За каденції Януковича Рада підприємців при Кабінеті міністрів України стала ще більше підконтрольною владі. Адже постановою номер 344 скасували вибори голови членами Ради, встановивши адміністративний порядок призначення голови та членів Ради. Це ще зменшило незалежність органу. Натомість Янукович у 2010 році створив іншу структуру – Раду вітчизняних та іноземних інвесторів. Згідно із положенням, Рада мала визначити основні напрями державної політики із поліпшення інвестиційного клімату в Україні, шукати шляхи залучення та ефективного використання вітчизняних та іноземних інвестицій для забезпечення
забезпечення розвитку економіки України для прискорення її інтеграції у європейську і світову економічні системи. Рада була повністю підконтрольна президенту, адже він визначав її очільника та склад. Чи збільшилися інвестиції в Україну? Ні, навіть навпаки. Індекс інвестиційної привабливості, який щоквартально заміряє Європейська бізнес-асоціація, почав різко зменшуватися із першого кварталу 2011 року. І стала позитивна динаміка була зафіксована тільки після зміни влади в результаті Революції Гідності у 2014 році. Тоді у звітах дослідники з асоціації посилалися на вкрай негативне сприйняття інвестиційного поля України інвесторами через нестабільність зовнішньої політики, несприятливим прогнозом розвитку економіки на 2012 рік, посиленням тиску на бізнес із боку органів влади, деструктивним впливом корупції і незбалансованою системою оподаткування. Обсяг залучених прямих іноземних інвестицій також зменшувався у міру того, як із часом посилювалася диктатура Януковича. Чому динаміка була такою негативною? Не через погану роботу президентської ради, хоча її результати також не є прозорими та опублікованими у відкритих джерелах. Тоді серед основних скарг респондентів дослідження були відзначені постійний і зростальний тиск з боку владних структур, недоліки податкової системи, які тільки посилив новий податковий кодекс, непрозорість і надмірне втручання держави в регулювання бізнес-активності та вплив корупції. Політика залучення інвестицій в Україну важлива, оскільки вони дають поштовх галузям економіки. Однак лише створення нового органу не є достатнім. А коли на фоні цього в Україні відбувається інституційний тиск на бізнес, реальних результатів від роботи органу не буде. Для покращення бізнес-клімату наступний президент Петро Порошенко утворив схожий за функціями орган, який існує і досі – Національну інвестиційну раду. Україну у Національній інвестиційній раді представляє президент, двоє народних депутатів, зараз це Галина Янченко та Давид Арахамія, прем'єр-міністр та профільні міністри, голова парламенту та голова НБУ. До складу Національної інвестиційної ради також входять топ-менеджери провідних міжнародних компаній, що вже інвестували в Україні або планують інвестиції. Серед них General Electric, Unilever, Європейський банк реконструкції та розвитку тощо. Попри те, що інституція була створена у 2016 році, реально її активність була суттєвою, починаючи з 2019-го. На відміну від усіх попередніх державних ініціатив, діяльність Національної інвестиційної ради активно висвітлювалася у відкритих джерелах, і про якість її роботи можна зробити змістовний висновок. Рада функціонувала як аналітичний орган, публікуючи звіти про найбільш перспективні галузі для інвестування. Рада також долучилася до адвокації відкриття ринку сільськогосподарської землі, а також до розробки змін до законопроєкту про індустріальні парки. Ми вже робили відео про іноземні та вітчизняні приклади роботи індустріальних парків та їхні економічні ефекти. Тож коротко нагадаємо, що це територія, яка здається в оренду компаніям і на якій забезпечена вся необхідна інфраструктура для їхньої роботи. У 2021 році зміни до закону передбачали створення низки стимулів для індустріальних парків. Зокрема, повна або часткова компенсація відсоткової ставки за кредитами, позиками на облаштування та або здійснення господарської діяльності у межах індустріальних парків. Надано можливість в індустріальному парку здійснювати діяльність у сфері переробки промислових та або побутових відходів, окрім захоронення. Зменшено мінімальну площу індустріального парку із 15 до 10 гектарів та збільшено верхню межу із 700 до 1000 гектарів. Дозволено розміщувати в індустріальному парку проєкти, спрямовані на стимулювання економічного зростання громад. У 2022 році Верховною Радою були прийняті два законопроєкти, які передбачали додаткові фіскальні стимули, а саме звільнення від податку на прибуток резидентів індустріальних парків на 10 років за умови його реінвестування у розвиток інвестиційного проєкту, звільнення від оподаткування ПДВ, ввезення нового устаткування для власного використання, встановлення пільг на податок на нерухомість на території індустріального парку,
Формально до прийняття цих стимулів робота індустріальних парків в Україні регулювалася законом, який був прийнятий ще у 2013 році. Але жодного економічного ефекту тоді це не дало, адже сенс індустріальних парків полягає у стимулах, які для них створені. Згідно з реєстром індустріальних парків, із 2014 по 2021 рік їх було створено лише 46. І згідно зі словами заступника голови Комітету Верховної Ради України з економічної політики Дмитра Кисилевського, реально з них працювали лише 7. Серед них Біла Церква і Вінницький індустріальний парк, де виробляли холодильники для Пепсі та Кока-Кола. Згодом кількість парків зросла до 75, але кількість тих, що з них працювали та залучали інвестиції, становила лише 10. За актуальними даними Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, станом на третій квартал 2024 року із 92 зареєстрованих індустріальних парків хоча б одного учасника-орендаря мають 10. Отже, робота Національної інвестиційної ради у цьому напрямку залучення приватних інвестицій не виявилася до кінця успішною. Чому так сталося? Адже парки є широко розповсюдженими в інших країнах, і їхній успіх доведений прикладами сусідньої Польщі або ж Південної Кореї. Річ у тім, що просто переймати практики недостатньо, адже критичним чинником для інвесторів завжди є верховенство права. Адже саме це гарантує право власності і можливість бути певним у чесності суду, коли справа доходить до судових суперечок. І ситуація у зазначених країнах була і залишається набагато кращою, ніж в Україні. Польща займає 33-те місце в індексі верховенства права, а Республіка Корея – 19-те, коли Україна – 88-ме. Не лише надані преференції, а й дії уряду відіграють важливу роль для інвесторів. Дослідження Світового банку вказують на те, що зазвичай відсутність прозорості або передбачуваності дій держави та раптові зміни у законах або регуляторних нормах у різному ступені впливають на зменшення інвестицій відповідно у 76% та 72% випадків. Іншою ініціативою був законопроєкт про державну підтримку інвестиційних проєктів зі значними інвестиціями. Це так званий закон про інвестиційних нянь, до розробки якого також активно долучалася Національна інвестиційна рада. Цим законопроєктом, зокрема, передбачалося звільнення від сплати податку на прибуток, звільнення від сплати мита та ПДВ при ввезенні в Україну нового устаткування чи обладнання, спрощене надання у користування земельних ділянок, необхідних для реалізації проєкту, будівництво, реконструкція суміжної інфраструктури за рахунок держави, автомобільні шляхи, електричні та газові, тепло, водомережі, інженерні комунікації тощо та інші пільги. Спочатку, за словами Юлії Ковалів, заступниці секретаря Національної інвестиційної ради, вимоги до українських та іноземних інвесторів передбачали суму інвестицій мінімум на 30 мільйонів євро, які планують створити щонайменше 150 нових робочих місць із середньою заробітною платою працівників не менш як на 15% вищою за середню заробітну плату у відповідній сфері у регіоні. Згодом вимоги до інвесторів постійно знижувалися. Спочатку до 20 мільйонів євро та 80 робочих місць у редакції прийнятого законопроєкту, а потім до 12 мільйонів євро у 2021-му. Попри це, інвестняні також не дали відчутних результатів для української економіки. І з початку дії закону про інвестнянь до лютого 2023 року було подано лише 5 заявок на реалізацію великих інвестиційних проєктів із запланованим фінансуванням 11 мільярдів гривень, заявляв нардеп Ярослав Железняк. Проте обсяг фактично залучених інвестицій був нульовим. У жовтні 2024 року повідомлялося, що Кабінет міністрів України схвалив підписання 2 спеціальних інвестиційних договорів у межах програми з Агропромхолдингом Астарта та ТОВ «Буковель».
Відповідно до першого договору, компанія інвестує понад 76 мільйонів євро у придбання обладнання та технологій для кращої переробки сільськогосподарської продукції. Це дозволить створити 110 нових робочих місць. Відповідно до другого, будівництво нового аквапарку дозволить створити не менше 82 робочих місць, а щомісячні податкові надходження до бюджету становитимуть майже 470 тисяч гривень. Запровадження подібних програм складно оцінювати, оскільки у 2020 році падіння прямих іноземних інвестицій було світовим трендом. Потоки скоротилися до 40% у 2020 році, порівняно з їх значенням у 1,54 трильйона доларів у 2019. Конкретно для України експерти конференції Організації Об'єднаних Націй з торгівлі та розвитку оцінили виклики пандемії COVID-19 у 600 мільйонів доларів втрачених інвестицій за рік. Навряд чи можна вважати репрезентативними і наступні роки, коли у 2021-му економіки оговтувалися від пандемії і прогнозувалося, що відновлення почнеться тільки у 2022 році. Але 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення Росії. Однак економічна наука свідчить про те, що для багатьох країн, що розвиваються, фіскальні стимули не компенсують сукупні непривабливі умови для ведення підприємницької діяльності, пов'язані з макроекономічною нестабільністю та слабкими інституціями. Інша цікава тенденція полягає у тому, що різноманітні стимули мають сильніший вплив на залучення інвестицій у країнах із більш розвиненим державним управлінням та інвестиційним кліматом. Тож, приймаючи приклади політики з підтримки підприємництва та інвестицій, українській владі варто було б також орієнтуватися на їхні інституції, зокрема на судову систему, що є ключовим фактором для інвесторів, адже навіщо інвестувати у бізнес у країні, де ти не можеш захистити свої права в суді? Проте напрямок залучення інвестицій обраний владою правильно. Адже українська економіка є недофінансованою. Згідно із методичними рекомендаціями щодо розрахунку рівня економічної безпеки України, задовільним для інвестиційно-інноваційної безпеки вважається рівень залучення інвестицій, за якого відношення чистого річного приросту прямих іноземних інвестицій до ВВП знаходиться на рівні 6%. Оптимальний показник – 7%. Проте із 2007 року чистий притік в Україну не перевищував 6%. Кількість викликів, із якими зіштовхується український бізнес, збільшилася під час війни і пов'язана саме з обставинами повномасштабного вторгнення. Безпекові питання, падіння активності споживачів, релокація бізнесу тощо. Однак, зважаючи на вже згадані опитування, держава продовжує бути одним із джерел проблем підприємців. Протягом останніх років в інформаційному просторі з'явилися резонансні випадки тиску на бізнес. Маски-шоу компанії MacPo. Справа проти компанії М-Кіно, що володіє мережею кінотеатрів Multiplex, за начебто ухилення від сплати податків. Кейсом, що змусив владу відреагувати на цю негативну тенденцію, стала справа Ігоря Мазепи, власника української інвестиційної компанії Concord Capital. Наприкінці квітня у його партнерів та в офісі газовидобувної компанії бізнесмена відбувся обшук за мотивами корпоративного конфлікту навколо одного з газових родовищ. Мазепа з партнерами придбав його у 2021-му. Поки у справу не втрутилися правоохоронці, це був звичайний господарський спір, в якому Мазепа бачив опонентів, колишніх власників родовища, які вважають, що покупці не виконали умов угоди 1 чи 2 рази. Це стало останньою краплею, і Зеленський оголосив про рішення РНБО, яке передбачає мораторій на маски-шоу, зміни до закону про БЕП для обмеження тиску на легальний бізнес та створення ради з підтримки підприємництва. В указі Зеленського зазначається, що Рада з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану є дорадчим органом при президентові, а її члени представляють інтереси бізнесу. Головні функції Ради – розгляд законопроєктів із питань підприємництва, удосконалення чинного законодавства, аналіз ситуації щодо забезпечення права на підприємницьку діяльність в умовах воєнного стану, сприяння налагодженню ефективної взаємодії держави та бізнесу. До Ради увійшли співзасновник NetPeak Group Артем Бородатюк, співзасновник Монобанк Олег Гороховський, член наглядової ради Нової пошти В'ячеслав Климов, голова наглядової ради Ajax Systems Олександр Конотопський, співзасновник SoftServe Тарас Кицмей,
президент Біофарма Костянтин Єфименко та голова Ради Федерації роботодавців України Дмитро Олійник. За підсумком перших зустрічей влада разом із підприємцями визначила основні напрями роботи, зокрема питання зменшення тиску правоохоронців на легальний бізнес, оновлення принципів роботи Бюро економічної безпеки, а також необхідність підтримки підприємств ВПК. Окрему увагу приділили запровадженню цифрових рішень для осучаснення взаємодії держави та бізнесу, а саме створення платформи для отримання зворотного зв'язку від бізнесу та аналітичного модуля до єдиного реєстру досудових розслідувань, який дасть змогу в режимі реального часу бачити повну картину щодо кримінальних проваджень у країні. Очікується, що цифрова платформа сприятиме налагодженню зворотного зв'язку влади з бізнесом – регіонального, дрібного, середнього – і дасть розуміння та змогу систематизувати питання, які насамперед турбують підприємців, та визначити шляхи поліпшення бізнес-середовища. Поки що результати досягнуті в удосконаленні роботи БЕП. У червні було прийнято закон про його перезавантаження, текст якого був схвалений міжнародними партнерами та передбачає залученість іноземних експертів у конкурсний відбір та повну переатестацію. Однак нагадаємо, що за цей законопроєкт велася справжня боротьба між урядовцями, що підготували його першу версію, та бізнес-асоціаціями і громадянським суспільством. Перша його версія не передбачала залучення міжнародних експертів та пропонувала переатестацію після кінця воєнного стану. За інформацією нардепа «Голосу» Ярослава Железняка, насправді автором нової концепції для БЕБу є заступник голови Офісу президента Олег Татаров, який контролює правоохоронний сектор в Україні. Чи є підстави не довіряти Раді з підтримки підприємництва? Минуло 10 місяців з моменту її створення та першої зустрічі. Однак, щодо окреслених питань немає жодної конкретики та апдейтів ані від Офісу президента, ані від членів Ради. До того ж, порядок денний зустрічей та їхні результати не є до кінця зрозумілими для громадськості. У складі Ради також немає жодного представника малого бізнесу. Тобто сегмент, який відіграє ключову роль для української економіки, лишається нерепрезентативним. Натомість для підтримки малого і середнього бізнесу Зеленський запропонував іншу ініціативу – програму одноразової допомоги, що передбачає виплати по 1 тисячі гривень для кожного українця. Загалом задумів у цій програмі безліч – від обходу обмежень щодо використання міжнародної допомоги на армію до підтримки населення в зимовий період. Однак одне з обґрунтувань – це стимулювання внутрішнього споживання для підтримки малого та середнього бізнесу. Згідно з оцінками, на програму буде витрачено не більше 15 мільярдів гривень. Припустимо, половину від цього, 7,5 мільярдів гривень, українці прогонять через економіку та витратять на товари українського походження, а решта піде на армію, оплату комунальних послуг тощо. Однак, на фоні ймовірного зростання податкового навантаження на 30 мільярдів гривень, яке відбудеться після підписання законопроєкту про підвищення податків, навряд чи це суттєво допоможе українському бізнесу. Загалом ця ініціатива має низку недоліків. До прикладу, народний депутат від партії «Голос», секретар Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Ярослав Рущишин зазначив, що ці кошти можна було би спрямувати або у вигляді інвестицій, що дало б економічний ефект, або ж надати цільову допомогу малозабезпеченому населенню, а не всім громадянам. Неадресна соціальна допомога не є ефективною, оскільки кошти отримують і ті українці, які цілком самостійно можуть забезпечити свої базові потреби. Однак тим громадянам, що живуть дуже скрутно, цієї суми може бути недостатньо. Історія з 1000 гривень від держави не нова, тож заплановану виплату українці вже охрестили Вовиною 1000 за аналогією із Юліною та Вітіною. Так само попередні випадки були абсолютно провальними. Наприклад, у 2008 році тодішня прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко пообіцяла українцям виплатити по 1 тисячі гривень на особу. Це була компенсація втрачених коштів у радянському Ощадбанку, Сбербанку СРСР. Тоді виплати отримали близько 6 мільйонів людей. Але Рахункова палата тоді оцінила втрати державних коштів від реалізації програми на рівні 5 мільярдів гривень.
Тодішній голова Рахункової палати Симоненко нагадав, що уряд не мав гривневих ресурсів та використав на ініціативу $770 мільйонів, які було позичено на 6 років під 6,6% річних у 2007-му. Повертати потрібно було ж не по 5 гривень за долар, а по 8-9 гривень за долар через девальвацію гривні. У 2012 році Віктор Янукович вирішив поновити виплати компенсацій для вкладників Ощадбанку для інших 6 мільйонів українців, які не змогли отримати кошти у попередній хвилі. Це було однією з передвиборчих обіцянок майбутнього утікача. Тож подібні рішення є цілковито популістичними та спрямованими на повернення прихильності влади, особливо на тлі корупційних скандалів із МСЕК або незадоволення бізнесу через ймовірне підвищення податків. Однак для воєнної економіки роздача грошей неприпустима. Навпаки, необхідний радикальний перегляд видатків та їхня оптимізація. Схожою державною програмою є національний кешбек, направлений на підтримку українського виробника, в межах якої громадяни можуть отримати 10% від придбаної вітчизняної продукції. Для того, щоб отримати кошти, необхідно, щоб банк, яким користується покупець, брав участь у програмі, а також торгівельна мережа та фірма, товар якої купується. Загалом за місяць максимально можна назбирати 3000 гривень кешбеку. Кешбек можна витрачати на оплату комунальних послуг, поповнення мобільного рахунку, придбання поліса автострахування, а також на різні послуги – від кінотеатрів і ресторанів до квитка на паром або оплату евакуатора. Наприкінці жовтня українці отримали вже перші виплати в рамках програми, тож можна зробити висновок, чи дійсно вона стимулює попит на українські товари. Спойлер – ні. За словами міністерки економіки Юлії Свириденко, 646 378 споживачів отримують загалом 37,2 мільйона гривень. Найбільше покупок із кешбеком у вересні українці зробили у великих торговельних мережах-учасниках програми – АТБ, Сільпо, Фора, Аврора, Новус, Варус, Велмарт та Траш. Усього 97 людей отримали кешбек на суми від 1000 до 3000 гривень. Із них 77 громадян понад 1000 гривень, 15 понад 2000 гривень та 5 максимальний кешбек у розмірі 3000 гривень. Отже, масової активізації придбання саме українських товарів не відбулося, адже споживачі зазвичай мають певну усталену поведінку. Це підтверджують дослідження споживчих трендів українців. Змінювати звичні бренди українці не дуже квапляться. Більш ніж половина, 54%, обирають знайомих виробників. Водночас основну вигоду від програми отримали великі ретейлери, а реальної підтримки малого чи середнього бізнесу у вигляді невеликих магазинів не відбулося. Найкращий спосіб підтримати бізнес – це нарешті розв'язувати проблему фіскального тиску та недосконалості українських інституцій, особливо враховуючи те, що скарги на податкову за останній квартал посіли перше місце серед усіх скарг підприємців. Саме такі результати оприлюднила Рада бізнес-омбудсмена у звіті за третій квартал 2024 року. Однак замість того, щоб будувати однаково ефективні державні органи для всіх підприємців, українська влада у якості підтримки тих, хто працює легально, пропонує участь у так званому «клубі білого бізнесу». Закон передбачає створення та адміністрування спеціального переліку платників податків із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Ті підприємці, що потрапили до цього переліку, співпрацюватимуть не з фіскально орієнтованим контролером, яким раніше був податковий інспектор із супроводу сплати податків, а фактично з клієнтоорієнтованим менеджером, який повинен буде усіляко сприяти дієздатності українського бізнесу в умовах дії воєнного стану в нашій країні. Закон передбачає супровід та коригування податкових дій підприємців на зміну стратегії виявлення та покарання за помилки у сплаті податків.
Попри декларовану підтримку бізнесу в умовах воєнного стану, закон носить дискримінаційний характер, створюючи нерівні умови для розвитку підприємців. Згідно з іншим дослідженням Ради бізнес-омбудсмена, 99% податкових надходжень забезпечуються саме за рахунок добровільної сплати податків. Частка ж надходжень від донарахувань, визначених в результаті перевірок, за останні 6 років не досягла і 1%. Однак клуб білого бізнесу тільки закріплює вже існуючу в Україні презумпцію винуватості платника податків, коли необхідно постійно доводити, що ти працюєш чесно, дотримуючись закону. Головний критерій закону – добровільного дотримання податкового законодавства – це, звичайно, сплата всіх податків відповідно до законодавства. Однак неможливо дотримуватися його прозоро, поки в Україні існує дискреційна податкова система. Дискреція – це, по суті, право податківця визначити розмір податкового зобов'язання на власний розсуд, можливість тиснути на підприємця з метою отримання хабаря. Предметом тиску та суперечок може стати питання сплати податку на прибуток, який за своєю природою є дискреційним, адже прибуток завжди можна донарахувати з боку податкової, або ж приховати з боку недоброчесного бізнесу. Ініціатива також дискримінує мікро та малий бізнес, який переважно працює з ФОПами. ФОПам на загальній системі оподаткування, аби приєднатися до клубу, потрібно виконати 3 вимоги. Обсяг сплати податку на доходи фізосіб має бути не меншим, ніж середнє навантаження по галузі за останній рік. Податок на додану вартість, ПДВ, також має бути не меншим, ніж середнє навантаження по галузі за рік. Зарплата на підприємстві повинна бути вищою за середню по галузі. Однак ці показники є дуже поганими та сумнівними. Якщо йдеться про середню зарплату, то вона сильно залежить від галузі та сфери діяльності, регіону, використовуваних технологій та інших об'єктивних обставин. Таким чином, підприємство, створене у депресивному регіоні з метою використання місцевої дешевої робочої сили і при цьому надання місцевим жителям добре оплачуваної за місцевими мірками роботи із відносно примітивними технологіями, не має шансів потрапити до клубу. На тлі цього створення клубу білого бізнесу не призведе до посилення довіри між бізнесом та податківцями, ба більше, створить ще більшу сегрегацію підприємців, нові корупційні схеми та, головне, послабить позиції бізнесу у боротьбі за цивілізовані податкові відносини. Можливо, програма направлена на збільшення довіри між бізнесом та податковою і спрощенням адміністрування податків для підприємців. Була б успішною, якби в Україні інститут податкової будувався на принципі кооперації, а не на дискреційності та здирництві. Розвинуті економіки обирають кооперативну модель оподаткування на противагу традиційній моделі контролю – вертикальній моделі. У цій моделі вважається, що платник податків знає, що вимагає податкове законодавство, щоб він міг розрахувати свої податкові зобов'язання до відповідного платежу. Основна відповідальність за правильність розрахунків лежить на бізнесі, а податковий орган є суворим контролером. Тож навіть будь-яка неточність може призвести до судового вирішення, що збільшує витрати для податкової та платника податків. Після отримання платежу податкова служба оцінює його. Однак у багатьох випадках це призводить до податкових судових процесів, які не лише затримують стягнення, але й створюють додаткові витрати як для податкової адміністрації, так і для платника податків. Термін «кооперативний комплаєнс» був розроблений Організацією економічного співробітництва та розвитку для опису процесу, коли податкові органи намагаються керувати ризиками з великими та складними агентами. В його основі лежить переконання, що дотримання законодавства з обох сторін базується на співпраці. Із середини 2000-х років деякі країни почали розробляти та впроваджувати кооперативні моделі дотримання податкового законодавства, які спрямовані на зниження рівня невизначеності як для платників податків, так і для податкової. Першими, хто впроваджував нову систему, були Нідерланди та Велика Британія. Однак в першу чергу перед тим, як переймати підходи цих країн щодо податкового адміністрування, необхідно досягнути такого ж рівня верховенства права, як в Нідерландах чи Британії.
показники якого значно перевищують Україну. Ось, наприклад, дані по одній з метрик індексу економічної свободи від Fraser Institute, яка оцінює розвинутість правової системи та рівень захисту права власності. А згідно з індексом верховенства права, Нідерланди та Велика Британія посідають 8 та 15 місця відповідно, а Україна – 88. Однак, повертаючись до питання того, як працює податкова система, попри схожу ідею, які закладали і українські, і нідерландські та британські законодавці, там підхід не є дискримінаційним. Тобто не існує якихось специфічних критеріїв для того, щоб отримувати консультації від податкових органів або користуватися послугами комплаєнсу. У деяких країнах модель кооперативного дотримання зосереджена на основних платниках податків, особливо на великих, які є основним джерелом податкових надходжень. А в інших вона також включає середніх і малих платників податків, але в обох випадках це вважається альтернативним методом забезпечення рівня дотримання податкового законодавства, до якого може долучитися кожен бізнес. У Нідерландах податкові органи і компанії ведуть переговори в режимі реального часу, щоб уникнути суперечок навколо податкових накладних. Робота в режимі реального часу позбавляє від необхідності чекати податкової декларації, яку потрібно перевірити, і це може призвести до податкового позову. Британський підхід дещо відрізняється, оскільки там цей підхід в першу чергу орієнтований на великі компанії, що є ризиковими податковими агентами. Вони звертаються до податкової служби та надають інформацію щодо податкових питань та невизначеностей, із якими вони зіштовхуються. Податкова зі свого боку має своєчасно відповідати на всі запити для того, щоб допомогти бізнесу уникнути проблем та податкових спорів. Однак, чи були хоча б якісь позитивні ініціативи від влади, направлені на підтримку бізнесу? Порівнюючи з усіма радами на підтримку підприємців чи інвестицій, Рада бізнес-омбудсмена, що працює з 2014 року, справді працює для того, щоб зробити ведення бізнесу в Україні простішим та надає своєчасну допомогу бізнесу. Бізнес-омбудсмен працює для того, щоб налагоджувати відкритий діалог між бізнесом та владою і є медіатором у цьому процесі. Вона є незалежною та рівновіддаленою від усіх гілок влади інституцією, що розглядає скарги підприємців щодо недобросовісної поведінки державних органів та допомагає врегулювати спори на досудовому етапі. Саме з досліджень та звітів цього органу ми отримуємо чесну інформацію про те, із якими проблемами зіштовхується бізнес. Рада бізнес-омбудсмена була однією з перших, хто разом із громадянським суспільством порушив існування проблеми недовіри українського бізнесу та податкової на противагу декларації політики щодо відновлення цієї довіри з боку держави. Бізнес та професійна спільнота здебільшого сприймають податкові перевірки як фіскально-каральний інструмент держави. Та згідно з дослідженням, Рада оцінює свою довіру до регіональних податкових органів в контексті проведення перевірок на рівні 13%, а до центрального апарату ДПС – 19%. Згідно з висновками цього дослідження, податкові перевірки усе ще проводяться із презумпцією злої волі, коли кожен платник податків розглядається як потенційний і навіть ймовірний порушник. Упродовж 2017-2023 років бізнесу було донараховано 2 мільярди гривень грошових зобов'язань. У цей час у суді всього перебувало справ на 358,3 мільярди гривень до нарахувань, що є очевидним виявом масової безпідставності результатів податкових перевірок. Чому, на відміну від попередніх спроб утворити подібний консультативно-дорадчий орган, бізнес-омбудсмену вдалося стати рупором проблем бізнесу? По-перше, Рада є дійсно незалежним органом, не зацікавленим в отриманні політичних чи матеріальних дивідендів. Вона була створена за участю провідних міжнародних інституцій – Європейського банку з реконструкції та розвитку та Організації економічного співробітництва та розвитку. Рада бізнес-омбудсмена фінансується через мультидонорський рахунок ЄБРР, відкритий у 2014 році задля створення сприятливих умов ведення бізнесу для українських підприємців. По-друге,
на відміну від попередніх рад, вона є інклюзивною стосовно бізнесу. Всі рекомендації, які розробляє РБО, засновані на аналізі звітів, які публікуються за підсумками звернень бізнесу до неї. Скаргу до Ради бізнес-омбудсмена може подати будь-яка фізична або юридична особа, що провадить підприємницьку діяльність в Україні. Бізнес-омбудсмен також може розпочати власне розслідування, якщо дізнається про порушення з будь-яких інших джерел. Важливим для малого та середнього бізнесу, що тільки-но починає розвиватися, є доступність дешевих кредитів. Саме для таких цілей у 2020 році запрацювала державна програма «Доступні кредити 5, 7, 9%». Програму реалізує Фонд розвитку підприємництва ФРП, єдиним учасником якого є уряд в особі Міністерства фінансів. Фонд перераховує кошти на рахунки компаній-позичальників. ФОП або юридична особа, що є учасником програми, може отримати позику до 60 мільйонів гривень на строк до 5 років, залежно від цілей фінансування. Ставки 7 та 9% річних можна зменшити, створюючи нові робочі місця. За кожного найманого працівника бізнес отримує знижку. Проте ставка не може бути нижчою за 5%. Різниця між пільговою та ринковою ставкою компенсується з державного бюджету. Проте рішення про видачу кредиту ухвалюють банки. Однак проблема цієї програми полягає в тому, що її параметри стрімко змінювались у відповідь на кризи, та це ускладнювало її подальше фінансування. Під час коронакризи багато підприємств зіткнулися із неможливістю продовжувати працювати та, відповідно, браком ліквідності. Тому для підтримки їхньої стійкості було запропоновано 2 нові типи кредитів. Антикризовий на поповнення ліквідності до 3% річних, а на період карантину до 90 днів, після нього 0%. Та рефінансування, за яким процентна ставка становила 0%. Окремо програму розширили на виробників лікарських засобів та медичного обладнання, які є малими та середніми підприємцями. У 2021 році можливість отримати кредит за програмою отримали ФОПи, які відповідають певним критеріям, зокрема ліміту на обсяг річного доходу, є резидентами України тощо. З початком повномасштабного вторгнення програма набула нової ваги. 90% нових кредитів для бізнесу за час повномасштабної війни були видані саме в межах програми. Доступні кредити тепер отримує також великий бізнес і сільгоспвиробники для забезпечення фінансування посівних робіт. У 2022 році програму розширили на торгівельні мережі, а у 2023-му на енергокомпанії. Фактично, програма з інструменту підтримки малого бізнесу стала засобом кредитування для широкого кола підприємств. Впродовж 2020-2023 років обсяг наданих кредитів постійно зростає та перевищує повернення старих кредитів. З інструментів підтримки бізнесу програма перетворилася на суттєвий тягар для бюджету. За оцінкою Національного банку України, на початок 2024 року заборгованість держави перед банками становила 7 мільярдів гривень. Відповіддю на це стало переорієнтування програми, яку анонсував уряд у травні 2024 року. Зокрема, було знижено максимальну суму кредитування на цілі фінансування оборотного капіталу до 5 мільйонів гривень. Оборотним капіталом є гроші, які бізнес використовує на витрати для підтримки своєї діяльності, виплату зарплат, оплата комунальних послуг тощо. Однак ліміти на інвестиційні цілі лишилися без змін. Відбулося перефокусування програми на залучення інвестицій. Але повернемося до фундаментальних основ здорової економіки, щоб бізнес мав змогу отримувати дешеві кредити, як у країнах Європейського Союзу, влада повинна забезпечувати макроекономічну стабільність у довгостроковій перспективі, чого в Україні не було навіть за мирних часів. Скорочувати державні видатки, спрощувати ведення бізнесу та забезпечувати верховенство права, що дозволить Україну залучати інвесторів та сприяти експорту. Передбачуваність податкової політики тощо. Все це безпосередньо впливає на вартість кредитів. Безумовним позитивом стала поява додатку «Дія», що зменшило кількість бюрократичних процедур. Відкриття ФОП або ТОВ, отримання ліцензій та дозволів, а також підписання документів тепер доступно онлайн.
Однак, попри це, Україна досі посідає 151 місце за показником зарегульованості в індексі економічної свободи, адже повноцінна дерегуляційна кампанія так і не була проведена. У рамках порталу «Дія» функціонує «Дія Бізнес», що постійно оновлюється та вдосконалюється Мінцифрою у співпраці з Офісом розвитку та підприємництва та експорту для того, щоб подолати проблему масового закриття бізнесів на початку їхньої діяльності. За час існування проєкту послугами «Дія Бізнес» скористалося вже понад 1,2 мільйона українців і отримали понад 5 тисяч безплатних консультацій. Загальний рівень задоволеності підприємців від консультацій становить 91%. Портал є цілою екосистемою для бізнесу, що надає різноманітні безплатні послуги – від консалтингу до юридичної допомоги, від грантів до можливості знайти безоплатні партнерства з іншими підприємствами. У 2020 році на платформі «Дія Бізнес» з'явився єдиний експортний веб-портал, який об'єднує всю наявну інформацію для експортерів і підприємців, які зацікавлені в експорті. На ньому можна ознайомитися із необхідними інструментами для аналізу зовнішніх ринків, дослідженнями закордонних ринків та аналітику потенційних ринків збуту продукції, а також сервіси для пошуку партнерів за кордоном. Протягом 33 років нашої незалежності форми та способи підтримки бізнесу були дуже різноманітними. Від інвест-нянь до клубу білого бізнесу, порівнявши найбільш популярні та резонансні державні програми та заходи та реальні потреби і проблеми бізнесу, про які ми говорили на початку, можемо зробити висновок, що вони перебувають в абсолютно різних площинах. Поки підприємців турбують проблеми глибинного характеру, що стосуються інституцій, наприклад, непередбачуваність дій держави або перешкоди з боку податкової, дії держави нагадують лише маскування симптомів з сумнівними або популістичними програмами на кшталт кешбеку або інвест-нянь з клубом білого бізнесу. Тож, якою є найкраща підтримка підприємців? У першу чергу це ліквідація презумпції вини платника податків та втілення складних, але критично необхідних реформ, перезавантаження Державної податкової служби і викорінення її дискреційно-корупційних якостей, а також встановлення верховенства права і проведення судової реформи. Саме на ці фундаментальні чинники звертають увагу й інвестори, яких через різноманітні офіси та ради і програми намагалися привабити українська влада. Однак перед тим, як переймати популярні практики із різних країн, у першу чергу необхідно усвідомити і поставити собі питання, завдяки чому вони стали успішними. Бездумне копіювання призведе лише до втрат дорогоцінних ресурсів на імплементацію тих чи інших програм. Як показали приклади, не завжди те, що робить держава за замовчуванням, є поганим. Приклад ради бізнес-омбудсмена доводить, що коли майданчик для діалогу між владою та бізнесом є незацікавленою стороною і представляє не лише великі бізнеси, а є інклюзивними і показують реальну картинку, то діалог відбувається. Не вистачає лише того, щоб ці пропозиції та коментарі дійсно втілювалися в життя. Для того, щоб та чи інша ініціатива дійсно була корисною бізнесу, вона має полегшувати йому життя, спрощувати адміністрування власної діяльності або давати корисні знання, які зможуть стати інструментом для подальшого розвитку, як портал «Дія Бізнес». Для того, щоб підтримка дійсно була результативною, влада має не закриватися, а бути в постійному діалозі як з бізнесом, так і з громадянським суспільством. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, які реформи має зробити влада у першу чергу для розвитку підприємництва. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. YouTube-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.